Запад зустрічає молодь радянської України день виборів до Верховної Ради Союзу РСР. У селі Гребінці на Київщині комсомольці організували агітаційний лижний крос. Так розпочався тут день молодого виборця. З усього району молодь зійшлася до клубу на збори. Доповіді виступив секретар Київського обкому комсомолу Микола Моторнюк. В гості до молодих виборців приїхали письменники, лауреат Сталінської премії Платон Воронько, Іван Нехода. Від молодих виборців виступила колгоспниця артілі імені Молотова Ольга Виштак. Нам, членам ланки, якою керує двічі герой соціалістичної праці Степанида Демидівна Виштак, особливо радісно нашу ланкову, висунуту кандидатом депутати Верховної Ради Союзу РСР. У Степаниди Демидівні ми всі вчимося, як треба працювати. Під керівництвом Степаниди Демидівни наша ланка з року в рік вирощує високі врожаї. За Степаниду Виштак ми з радістю вдамо свої голоси. Наприкінці березня у Гребінці Київської області відбулись буєрні змагання на першість республіки. Змагання проходили на льодовому полі Великого озера. Буєрні змагання цікавий і захоплюючий вид спорту. Керування буєром потребує великої майстерності. На буєрах можна розвивати швидкість до 100 км на годину. Перемогу здобули представники Київської області Сергій Фідоров і Надія Христянівська. Вони завоювали право на участь у всесоюзних змаганнях. На досліді в полях Радгоспу нові буряко-збиральні машини. Голова Ради міністрів України товариш Хрущов приїхав на випробування цих комбайнів. Сергійович детально ознайомився з різними моделями буряко-збиральних машин. Товариш Хрущов дав вказівки щодо використання буряко-комбайнів. Ремонт гусеничних пропашних тракторов Т-38 і КТП-35 проводится в Гребенковской специализированной мастерской. Она ремонтирует эти марки тракторов для колхозов и совхозов Васильковского, Пастовского, Белоцерковского и других окружающих ее районов Киевской области. После специализации и освоение поточного производства, пропускная способность мастерской увеличилась почти в 3 раза
улучшилось качество ремонта.